Новина про те, що почесну відзнаку «Людина року» в номінації «Лідер об'єднаної територіальної громади» отримав голова Полянської ОТГ Іван Дрогобецький, вмить облетіла не лише Мукачівський район, а й усе Закарпаття. Місцеві поляни відзначають, перемога заслужена, їх голова – порядний господар, тож хто, як не він, мав отримати таке звання? Заслуговує, звісно, що заслуговує. Людина слова, людина діла, звісно, що заслуговує. Ми дуже раді, що він отримав таку нагороду. Іван Іванович в нас вже багато термінів голова громади, і дійсно він заслуговує бути людиною року. Це будь-якого мешканця громади можна запитати, і вам це всі підтвердять. Тобто інфраструктура зараз у нас на високому рівні в селі Поляна і в найближчих селах нашої громади. Змінилося дуже багато чого. Всім допомагає Іван Іванович. Хто звернеться, нікому не відмовить. Не треба навіть на прийом записуватися, всіх приймає людей. Тобто, людина на своєму місці. Я вважаю, що Іван Іванович – це людина з великої букви, тому що вона дуже багато старається, працює для нашої громади. Ми бачимо покращення, ми бачимо, що вся робота, яка проводиться Іван Івановичем, це для людей, він старається для людей робити. Поляна красива стала, чиста, акуратна. Більше нема що сказати. Набагато краще. Поляна стала більш цивілізована. Акуратно, все чисто стало, порядок. Дійсно. Відколи Іван Іванович, то дійсно гарно стало. Сам Іван Дрогобецький зізнається, робив те, що і мав робити, покращував життя громади і дбав та дбає про людей. Бути головою, на думку чоловіка, велика відповідальність, адже потрібно виправдовувати очікування та надії, покладені на чиновника. Я вважаю, що це заслуга не зовсім моя, це заслуга, по-перше, тих людей, які мені терплять, це моєї сім'ї, це громади, яка довірила. І коли там ведучий говорив, що ці люди нагороджуються, бо вони круті, то я вважаю, що це не так. Круті саме ті люди, які обрали тих людей, яких потім номінували на такі премії. А от ті, кому вдалося працювати з Іваном Дрогобецьким пліч-о-пліч, відзначають його здатність заряджати всіх навколо своєю невичерпною енергією та вдосконалюватися задля інших і самих себе. Іван Іванович є для нас великим мотиватором і таким локомотивом, який тягне нашу сільську раду, наших усіх працівників тільки рухатися вперед. Надзвичайно приємно, що він завжди в курсі всіх новинок, які відбуваються в Україні і не тільки. На законодавчому рівні, а також на всіх інших рівнях ми впевнено рухаємося за ним. Він спонукає нас багато читати, дізнаватися нового. Все заради того, щоб наша громада процвітала. У мене є одна тільки мрія в житті, щоб Полянська громада в кінці стала не просто територією, обмеженою територією і з енною кількістю населення, а щоб слово «громада» означало «велика сім'я». От що лежить у основі децентралізації і в основі реформи на сьогоднішній день в Україні. Громада – це один за всіх і всі за одного. От тоді наша країна лише зможе добитися якихось успіхів, коли громада зрозуміє, що це наше село, це наша громада, це наша країна, і ми готові за неї віддати все, що у нас є найдорожче. Нагороду «Людина року» за підсумками 2019-го Іван Дрогобецький мав отримати ще у 2020 році. Через карантинні обмеження нагородження відбулося у 2021-му. На церемонії голова Полянської ОТГ був єдиним представником із Закарпаття.